Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісна Мишеня» пише, що Залужний прийде походом в президентство, може очолити уряд та стати новим прем'єром замість Шмигаля. Американці це розглядають як запасний варіант, втім те, що генерал Залужний буде одним із командувачів НАТО, вже вирішено. Якщо стане прем'єром, це допоможе йому контролювати всі грошові потоки в державі. Допомогу красти вони вже не зможуть. Віктор Бобренко писав, подвиг генерала Залужного, подвиг солдата піти і виконати наказ навіть ціною життя. Подвиг генерала вміти заперечувати маршалам і прочим верховним, некомпетентним, самозакоханим, ціною кар'єри. Такий Валерій Залужний, таких у сусідушок немає, там усі піддакують і підлизують. І це була наша перевага над ворогом. Генерал вірив у солдат, солдати вірили в генерала, усі воювали за Україну, а не за царя. І це була наша перевага над ворогом, що ж життя продовжується, офісні недоумки не хочуть відпускати Залужного зовсім. Вони намагаються його запхнути кудись подалі, але в армії, щоб усі про нього швидко забули, бо поки в армії, ти не політик. Такий план, напевне, доповів Подоляк Зеленському. Типу, а хто зараз згадає Надю Савченко? У 2015-16 роках вона була найрейтинговішою постаттю в Україні, а потім здулася. Ось таке вони хочуть генерала. Це стратегічна помилка офісу, але про це іншим разом. А зараз про Сирського. Йому буде ой як нелегко, бо є два фактори. Перший, треба розуміти українську ментальність. У нас справедливість вище за право. Мав право зняти З. Залужного? Так. А по честі, по справедливості це рішення? Ні. Підле рішення несправедливе. В розріз бажання простих бійців і лобастих полковників, і простих людей. І не тільки підле, але й дурне. Але ж ревнує головний нарцис країни до слави бойового генерала. І Сирський тепер буде весь час, приймаючи рішення, натикатися навіть на мовчазне у підлеглих, а Залужний би зробив не так. Друге, усі невдачі будуть на ньому. Бо в уяві кожного Залужний залишиться неперевершеним і непереможним людиною, яка не програла битв. А Сирський, хто значить, матиме перемоги. І знову ж, якщо будуть перемоги, скажуть, тю, та Залужний би їх не те, що розбив, а за Можайськ загнав. Всі перемоги ділитимуть на 8, а невдачі множитимуть на 2. Нелегко Сирському буде. І дай Боже, щоб він умів заперечувати. Бо інакше плануванням операції буде займатися Єрмак, стрілочки на глобусі малювати. А офісним потрібна перемога за будь-яку ціну. Бо ментально вони на сусідушок схожі. Перемога до виборів, а ціна. Ми за ціною не постоїмо. Баби нових наражають. Боже, бережи Україну, вистоїмо і переможемо, але й не забудемо. Ні шашликів, ні сьогоднішньої їхньої підлої радості. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.